Мальовничі пейзажі на багатоповерхівці. На житловому масиві «Сокіл» художниця розфарбовує свій будинок. Тут і краєвиди, і відомі персонажі з мультфільмів. Про особливий будинок розкаже наша Аліна Кучеренко. Наталя малює з самого дитинства. Останні 2 роки прикрашає рідний будинок на прохання сусідів. Замість старих обшарпаних стін – мальовничі краєвиди. У вільний час жінка з радістю береться робити будинок яскравіше. У мене відпуск 2 тижні, і теж я вирішила посвятити рисуванню. Вот и продолжить рисование. Ну, рисую в теплое время года. Вперше спробувала зробити оригінальний дизайн стін на роботі. Потім почала прикрашати власну квартиру, а коли й там місця забракло, перейшла на стіни багатоповерхівки. Що саме малювати, вирішують усім під'їздам, аби нові малюнки були до смаку кожному. За 2 роки ось такою діяльності у жінки вже навіть з'явились помічники. Дівчинка допомагала в прошлом году. З углового під'їзду. Потім 2 хлопчика теж рисують, там на першому поверсі ще не закінчили. Нині Наталя прикрашає вхід до рідного під'їзду. За задумом мешканців зустрічатиме ведмідь, який виходить з печери. Єдине, на що скаржиться жінка, так це на те, що фарби мають надто специфічний запах. Краще б малювати акриловими, та вони занадто дорогі. Ще одна проблема – реклама на будинках. Вона дуже псує загальний вигляд. Аліна Кучеренко, Олександр Оленіченко, Бліцфакт.